Хортицький мікрорайон Запоріжжя, вулиця Ладоська. Комунальники за звичкою збираються забрати сміття з цього двору. Різко вибігає, достає пістолет і починає нас стріляти. Заїжджаючи у двір, сміттєвоз несподівано натрапив на нездоланну перешкоду. Шлях вантажівці перекрив позашляховик. Комунальники попросили перепаркуватися. Втім, навіть і уявити не могли, що просте прохання викличе у водія таку хвилю гніву. Грузчики пішли попросити, щоб машина від'їхала, так як були включені габарити і працювали дворники. Но оказалось, що водителя немає, сиділа дівчинка. Ну, сказала, що зараз вийдуть і уберуть. Ми стали чекати. Когда вышли два парня с подъезда, они сели в машину. В этот момент водитель с автомобиля вышел с пистолетом и произвел по ним выстрел. Первый выстрел, насколько я понял, он не удался, пуля выскочила, а вторым выстрелом он стрельнул в сторону грузчиков. Налякані комунальники кинулися хто куди. Тим часом водій з джипа спокійнісінько сідає у свою машину та їде геть. Ніхто з його пасажирів навіть не намагався зупинити його. Вышел человек с автомобиля, ну, там определенной марки, которые номера, в принципе, мы запомнили, мы передали их в полицию. То есть и сегодня, на сейчас ведется, в принципе, уже следствие и план перехват по городу. Водія швидко розшукали, і хоч чоловік свою провину не заперечував, в поліції тільки вирішують, чи притягувати його до відповідальності. Один з чоловіків скоїв постріл із шумового пристрою. Постраждалих немає. На даний час особи всіх учасників інциденту встановлені. Вирішується питання щодо притягнення правопорушників до адміністративної відповідальності. Стрілець нині спокійно розгулює на волі. Його так званий шумовий пристрій забрали на експертизу. Небезпечну поведінку кваліфікували як звичайне хуліганство. Тож найстрашніше, що йому загрожує, це штраф. У нас є різні інциденти, бувають і з ножами бросаються, і з ружями вискакують. Да? Тому ми теж повинні розуміти, що народ виконує свою роботу. Чим заслужили таку агресію, комунальники не розуміють. І припускають, на шокуючий вчинок стрільця надихнула банальна безкарність.